Всім привіт! В ефірі бібліотека Єжика. Сьогодні особливий випуск, особливий день. Сьогодні 26 вересня, сьогодні день народження Філі Корнільцева, одного з моїх улюблених поетів, взагалі людина, яка все час дуже сильно на мене вплинула у багатьох сенсах. І сьогодні ми поговоримо про Іллю, поговоримо про його радикальне видавництво «Ультракультура», яке в свій час наробило дуже багато шуму. Взагалі поговоримо про Корнільцева. Значить, в першу чергу він відомий як автор текстів гурту Наутілус Помпіліус. Саме на його тексти були написані більша частина хітів, завдяки яким ми пам'ятаємо цю групу. Власне кажучи, завдяки Корнільцеву в назві Наутілус з'явилося ще одне слово, Помпіліус. Тому що до цього вони називалися просто Наутілус. І таких гуртів було дуже багато в цей час в СРСР. Саме Корнільцев запропонував додати ще туди Помпіліус, і таким чином з'явилася та група, яку ми до сих пір пам'ятаємо. Якось так. Народився Корнільцев 26 вересня 1959 року на Уралі в місті Свердловськ, як воно називалося в радянські часи. Значить, зараз воно має назву Екатеринбург. Взагалі він був хіміком до Першої світу. Тим не менш, як хімік він не працював по професії в подальшому, але зате за своє життя він багато чого зробив, багато чого не хімічив. І якраз таки десь середини 80-х він почав активно співпрацювати з групою Наутілус Помпіліус. І в 97-му році, коли ця група розпалася, в 38 років Корнільцев почав абсолютно нове життя, яке було не зв'язано з рок-н-ролом, яке ніяким чином не було зв'язано з російським роком. І він почав активно займатися перекладацькою діяльністю, видавничою справою. І, по суті, останні 10 років життя Іллі Корнільцева, вони були такі найбільш бурхливі, найбільш активні. Ось. І це такий приклад того, коли людина старається як можна подалі втікти від свого такого буйного минулого, буйної молодості і почати життя абсолютно з нової сторінки, яке ніяким чином не співвідноситься з тим, що було раніше. Завдяки Корнільцеву з'явилися перші переклади книжок, які ми дуже любимо, які ми знаємо. Ось це в першу чергу такі книжки, як книжка «Трейнспотінг», або як вона звучить в морському перекладі на ігле Юріна Уелша. Саме переклад Корнільцева вийшов першим, хоча існують ще інші переклади, тим не менш, можна вважати, що переклад Корнільцева є канонічним вже на даний момент. Далі він переклав не менш культовий роман Чака Паланіка «Бойцовський клуб», який теж безліч людей знають і дивилися фільм. Якраз таки Корнільцев теж зробив переклад цієї книжки. Потім був переклад такої скандальної книги Стюарта Хома «Стань перед Христом і вбий любов». Доволі такий неоднозначний роман, пов'язаний з окультизмом. В цілому, для таких поціновувачів контркультурної літератури це може здатися доволі цікавим. Також Корнільцев переклав абсолютно блискавичний роман «Брата Істина» Еліса Гламарама, про які ми, я надіюся, потім поговоримо. От, взагалі поговоримо про «Брата Істина» Еліса. Абсолютно шедевральний роман. І, власне кажучи, потрібно було провести просто архіважку роботу, щоб цей роман перекласти. Книжка доволі така об'ємна. І, скажімо так, доволі важка в плані перекладу. Тим не менш, Корнільцев справився з цим абсолютно блискавично. І також, значить, Корнільцев переклав дві книжки Вільяма Бероуза, значить, це «Простір мертвих доріг» і «Західні землі». Це друга і третя книжка з трилогії, з останньої трилогії Вільяма Бероуза. Цікаві романи, доволі в цьому сенсі доволі нетипові для Вільяма Бероуза, про які ми теж пізніше ще поговоримо. І також тут варто теж сказати, що Корнільцев був одним із засновників такої відомої серії, як «Альтернатива».
видавництва АСТ, яка волосся зараз дуже популярна, в цілому користується популярністю до сих пір. І більше того, в них книжки, які виходили в свій час і потім не перевидавалися, доволі важко знайти. От, і видавництво, ну, мається на цій серія, видавало абсолютно різні книжки, доволі різної направленості, ну, доволі така нестандартна література, хоча є безумовні шедеври, тобто це той самий, в принципі, і Уелш, і Бароуз, і Паланік, і Хантер С. Томпсон, який був практично весь видавниць цій серії. Далі, в 2002 році, Ілля Кармільцев заснував власне видавництво «Ультракультура», яке в свій час наробило дуже багато шуму. Проіснувало відносно недовго, воно проіснувало всього лише 5 років, тобто з 2002 по 2007 рік, навіть неповних 5 років. Зате за цей час вони встигли видати, ну, більш ніж як сотні книжок, абсолютно різної направленості, тобто були різні серії цього видавництва. Була така, серія як Non-Fiction, яка видавала не художню літературу, а абсолютно різноманітні теми. Значить, це книжка «Медіа Вірус», тобто як медіа структури, засоби масової інформації, те, що ми споживаємо за допомогою телевізору на той момент, да, наскільки воно впливає взагалі на наше світосприйняття, як воно впливає на наші думки і, власне кажучи, чому. В чомусь це має до сих пір великий вплив. Ну, скажімо, в той час це було телебачення, хоча в цілому воно залишається доволі впливовим. Да? В наш час це більше все-таки стосується інтернету. Тим не менш, книжка дуже цікава. Хоча, ну, можливо, не зовсім проста в сприйнятті, тобто напічкана дуже багато інформації. І ось, тим не менш, дуже раджу прочитати. Далі. Була не менш цікава книжка, яка називається «Чорна книжка корпорацій». Скажімо так, книжка викриває безліч відомих нам компаній, виробництво техніки, виробництво одягу, взуття. Те, як ці компанії в свій час наймали людей, які заробляли дуже мало, тобто, власне кажучи, це чимось нагадувало рабовласницьку систему, і наскільки цей труд мало оплачувався, і наскільки висока ціна була самого товару в результаті. От доволі, можливо, запутано пояснив, але тим не менше просто викриває взагалі всю підлість, всю правду, всю подноводну того, як працюють відомі компанії, відомі бренди. Далі, значить, була ще така серія Cyber Time, значить, яка ну, видавала книжки, да, про різноманітні комп'ютерні технології, які це має вплив на людину. От, наприклад, це була книжка «Все під контролем», да, тобто, що стосується саме комп'ютерних систем і спецслужб. «Комп'ютерний андеграунд», книжка, яка описує перших хакерів, які з'явилися в кінці 80-х років, на початку 90-х, як вони ламали сайти, що з цього всього в результаті вийшло. І взагалі, як склалася їхня доля подальше. Тобто, коли читаєш, здається, що ти читаєш просто якийсь дуже захоплюючий роман про придуманих персонажів, які там, скажімо, наробили дуже багато різноманітних дрібних і не зовсім дрібних нехороших речей. І насправді це всі люди всі існують, існували. Тобто можна навіть знайти їхні біографії на таких сайтах, як Вікіпедія, абсолютно без проблем. Далі. Була дуже цікава серія книжок, як Overdrive, їх всього було 14 книжок, ну, в принципі, 15, власне кажучи, тому що пронумеровані було 14, була ще книжка «Бомба». Ось це, наприклад, книжка Вільяма Бероуза «Простір мертвих доріг», про яку ми тільки що говорили. Ще один абсолютно блискавичний роман Бретта Ісона Елліса «Американський психопат», про яку ми теж поговоримо. Потім доволі детально разом із книгою «Гламарама». І, значить, така перлина цієї серії – це книжка Лідії Ланч під назвою «Парадоксія». Значить, доволі скандальний роман, доволі, ну, не те, що доволі відвертий, просто дуже відвертий роман. Того, значить, Лідія Ланч потрапила в Нью-Йорк там 14 років, якщо не помиляюся. І подальший шлях, як вона взагалі жила, як заробляла на життя і тому подібне. Книжка доволі жорстка і, чесно кажучи,
Ну, для доволі таких от вразливих людей не зовсім би рекомендував почитати цю книжку, тим не менш. В свій час ця книжка була дуже, дуже популярною, користувалася популярністю в плані продажу, оскільки магазини поставили її в рубрику «Жіночий роман». І таким чином цю книжку дуже активно купували, навіть не розуміючи, який трешак вони взагалі купують. Але повертати книжку вже було пізно. Ну і також ми вже з вами говорили про Ніка Кейва, теж шикарний двотомник творів Ніка Кейва, до речі, велику кількість перекладів зробив сам Ілля Кермільцев. І тепер, скажімо, поговоримо про такі книжки, які в свій час наробили дуже багато шуму за видавництвом «Ультракультура». Значить, це книжка «Аллах не любить Америку» з серії «Нонфікшн», яка, значить, викликала великий шум, і взагалі видавництво в повний голос звинуватили в екстремізмі, в пропаганді екстремізму, і в подальшому ця книжка була забороненою. Тобто знайти цю книжку на даний момент вже доволі проблематично. Далі була, значить, був не менш такий радикальний, було не менш радикальне видання, значить, це антологія лівого анархізму, точніше, антологія сучасного анархізму і лівого радикалізму. Значить, в двох томах ця книжка теж, ці дві книги, точніше, теж потім були, значить, заборонені в зв'язку з тим, що, знову ж таки, було обвинувачення через розпалювання екстремізму. Теж ці книги знайти доволі, ну, скажімо так, доволі важко. Але тим не менш, я можу сказати, що прочитавши навіть так доволі оглядово ці книги, можна зрозуміти, що насправді там нічого такого немає. Ну, тобто просто, скажімо, різноманітні люди виказують свої враження, свою думку на рахунок анархізму, і в цілому ніякого екстремізму там в будь-якому випадку немає. І перлина серії «Нонфікшн», значить, це книжка, яка називається «Штурмує небеса». Книжка про історію такого препарату, як ЛСД, як він з'явився, як його заборонили, взагалі, яку революцію він, оцей препарат, здійснив у середині 60-х років. І не дарма тут на укладинці Тімоті Лірі, такий відомий психолог і, власне кажучи, проповідник того самого препарату, який потім доволі сильно через це все постраждав, книжку визнаватили в пропаганді наркотиків. Доволі таке цікаве дослідження взагалі цього всього. Дуже цю книжку важко знайти, і якщо її знайти, то за доволі такою косючою ціною. Мені, благо, вдалося її знайти за доволі простою ціною, тобто за доволі доступно. І тепер поговоримо вже про самого Кермільцева. Значить, Кермільцев був редактором, головним редактором цього видавництва «Ультракультура». І, значить, через той весь тиск, який здійснювався на видавництво, на Кермільцева, через ті всі травлі, які були зроблені саме в останні періоди видавництва, 2005-2006 рік. В вересні 2006 року, якраз таки після свого дня народження, Ілля Кремільцев емігрував в Лондон, де прожив насправді не так і довго. По факту, значить, в січні 2007 року видавництво «Ультракультура» було закрите, а 4 лютого 2007 року помер сам Ілля Кремільцев в одній з лондонських клінік. Тобто Іллі Кермільцева вже немає з нами 13 років. Довгий час, окрім декількох книжок, які були видані Іллі Кермільцевим, мається на увазі саме його поетичні збірники, більше нічого не існувало, допоки не виникла ідея все-таки видати по максимуму всі твори, які були написані Іллі Кермільцевим. Тобто це і поезія, і проза, і взагалі різноманітні інтерв'ю, які давав Ілля Кермільцев, ну, скажімо так, вплоть до самої смерті.
І в 2017 році, через 10 років після того, як не стало Іллі, був виданий трьохтомник Іллі Кармільцева. Перший том, значить, це поезія Іллі Кармільцева, яка, ну, була написана впродовж 74-го року по 2007 рік, тобто по той період, коли, власне кажучи, вже Ілля Кармільцев був дуже важко хворим. І теж включає його останні вірші. Значить, ви бачите, такий том доволі об'ємний. Значить, тут зібрані, ну, практично все написане Іллею Кармільцевим, хоча, в принципі, не обійшлося без деяких ляпів. Один текст в цій книжці таки не належить Іллі Кармільцеву, як потім з'ясувалося. А належить він учасникам гурту Наутілус Помпіліус. Ну, але тим не менш. І, значить, тут є і тексти пісень, і його ранні вірші, і текст, який він писав вже після розпаду гурту Наутілус Помпіліус, тобто, ну, по суті, охоплює весь творчий шлях Іллі Кармільцева. Більше того, чим цікава, напевно, ця книжка, що можна подивитися, просто дослідити, наскільки сам стиль Іллі Кармільцева, наскільки він формувався з таких навіть юнацьких літ, і наскільки він покращував своє володіння словом протягом подальших років, і наскільки філігранно він вже почав писати навіть вже останні роки. Тобто ці такі доволі невеликі могли бути вірші, зате інформаційного там було дуже багато. Другий том – це проза, значить, це прозові твори Іллі Кармільцева. Все-таки більше був він був відомим як саме як поет, ніж як письменник прозовий. Тим не менш, значить, розповіді Іллі Кармільцева є доволі цікавими. Особливо рекомендую, якщо когось це зацікавить, прочитати один з останніх творів Іллі під назвою «Прокляття Замчикова». І тепер третій том нонфікшн, який охоплює різноманітні інтерв'ю, які Ілля Кармільцев давав ще з кінця 80-х років, по суті, по 2007 рік. На мій погляд, напевно, в порівнянні з і поезією, і прозою, все-таки тут можна максимально впізнати, максимально зрозуміти, якою людиною був Ілля Кармільцев. Доволі радикальною, зі своїми абсолютно поглядами, які могли йти в розріз з тим, що говорять інші, його це абсолютно ніяким чином не хвилювало. Людиною такою доволі гарячою, експресивною, яка могла абсолютно в лице сказати все, що думає. Ну, таких людей, як правило, не зовсім люблять взагалі, які вміють рубати правду. Якби це пафосно не звучало, але тим не менш, весь радикалізм і нонконформізм Кармільцева можна зрозуміти саме в цьому томі під назвою «Нонфікшн». І тепер ще така доволі цікава книжка Олександра Кушніра під назвою «Кармільцев. Космос як воспоминання». Ця книжка про життєвий шлях Іллі Кармільцева, починаючи з дитячих років, взагалі, як формувалося його світобачення, тобто тут згадується і бібліотека дідуся, і, звичайно, що бажання знаходити цікаві пластинки, які були тоді доволі в дефіциті. Взагалі, як прожив своє життя Ілля Кармільцев, і прочитавши цю книжку, можна зрозуміти, що всім би таке життя насправді прожити, тому що стільки, скільки він встигнув за свої 47 років, вдається далеко не кожному. І більше того, далеко не кожна людина майже під 40 років хоче, намагається, старається почати життя з нової сторінки, і йому це вдається. Тобто людина абсолютно не боїться спалювати мости, абсолютно не боїться експериментувати, пробувати щось нове, пробувати себе в дещо інших сферах життя, а не в тих сферах, які людина вже себе встигла проявити.
От, тобто така от, такий от був Ілля Кремінцев, доволі цікавою, неординарною людиною, яка, на мій погляд, і далі, надіюсь, буде впливати на молодих людей, буде дивувати, очаровувати своєю поезією, доволі нестандартною. Да? Тобто, то Кремінцева можна абсолютно поставити сміливо в ряд з одним із таких визначних поетів кінця ХХ століття, які все-таки зробили великий переворот не тільки в поезії, а й взагалі в людській свідомості. Дякую, що сьогодні були з бібліотекою ЖК. Надіюсь, вам було цікаво і надіюся, ви все-таки хоча б ознайомитися з тим всім матеріалом, з тими всіма книжками, про які ми сьогодні говорили. Ну і, звичайно, хоча б так подивитися в інтернеті і пригадаєте, хто ж такий Ілля Кремінцев. Всім щасливо!